Сьогодні Україна святкує саме свято. Це свято чоловіче. Твоє це свято, бате. Це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати. І рідну Україну. Хай мир панує завжди і спокій навкруги. Бо що тобі хай буде, мій брате, до снаги. Хай множиться здобутки, життя хай процвітає. Покровом Божа матір, тебе хай огортає. Ще недавно ляг у школі, ти солдати вчився. Музику і техніку любив. А тепер до служби зародився, благородний у душі порив. Я дивлюсь на фото і пишаюсь, до лиця солдатам їх мундир. Україно, рідний очі краю, збережуть вони для тебе мир. Хай тобі щаслива зірка світить. Боже, нехай тебе оборонять. Будь завжди людиною у світі, а з тобою благодать щодня. Нехай день захисника буде сповнений яскравими успіхами і радісними моментами.